Жовто-блакитний намет на площі Свободи встановили восени 2014 року. Він став не ледь не першим громадським пунктом для збору допомоги армії та пораненим у Харкові. Звідси відправляли бійців в АТО. Над ним вже 5 років майоріють український прапор і лозунг «Все для перемоги». Цей намет було встановлено для того, щоб кожному жителю міста Харкова, всім гостям нагадувати про те, що Росія напала на Україну, що в нас йде війна, що цю війну ми виграємо. 8 травня до мерії подали електронну петицію, щоб намет прибрали. Волонтерський пункт автор звернення В'ячеслав Костенко назвав замизганим одороблом, а нагадування про війну – непрезентабельним. Петицію того ж дня підтримав мер Геннадій Кернес, і на його заклик відреагували більше потрібних для розгляду петиції 5 тисяч людей. У нас війна зупиняється, а у нас на площі Свободи стоит палатка со снарядом, совсем напоминая о войне. Зачем это делать? Проте намет за жодних обставин харківські проукраїнські активісти віддавати не збираються. Вже посилили чергування біля нього і звернулися до СБУ. За документами прибрати намет, експозицію біля нього та портрети загиблих атовців місто може тільки через суд. Пункт щороку євромайданівці оформлюють у поліції як пікет. Це пікет. Він заявлений безстроковий. Офіційний. Досі ми стояли, на нас подавали петиції неодноразово, але вони ніколи не набирали велику кількість голосів. Ми встановилися тут, доки не закінчиться війна, до деокупації всіх окупованих територій, тобто Донбас і Крим. На захист намету в неділю стали більше 1000 городян, активісти кількох десятків громадських організацій, військові, депутати, молоді, пенсіонери. Патріотична хода пройшла центром Харкова. Від пункту «Все для перемоги» до площі Конституції. Для учасників вічі намет – символ України. Проте у міськраді вважають, що намет встановлений на комунальній землі без відповідних документів, а інспекція з паркування днями видала припис про добровільне знесення конструкції до 14 травня. Відповідні рішення, вони є не дуже законними, і цей припис – це взагалі такий сумнівний папірець з правової точки зору. І безумовно, якщо будуть подальші дії вчинятися чиновниками там, чи виконкому, чи міської ради спрямовані на те, щоб знести цю палатку, то буде адекватна реакція, в тому числі в судовій площині. До слова, у Харкові досі немає жодного, окрім намету, міського меморіального комплексу пам'яті героїв АТО. Поліція з огляду на ситуацію наблизила до наметів маршрути патрульних правоохоронців.